процес ТКГ, він капсулюється і набирає сивого кольору. А це означає, що його якби так... Ну, слушай, давай так уж по-честному скажем, да, и зрителям, и сами себе, русские ни на шаг не отодвинутся. Их требования либо делай, как я сказал, они же ни на шаг назад не сдадут, ни в каких своих условиях. Они же их повторяют как мантру, да? Це не так. Но они же не сдвинутся по Донбассу. Це не так. Справа в тому, що ТКГ – це певний майданчик, з якого можна атакувати, умовно кажучи, політичним змістом. Чим знімати окови і стримування з точки зору ситуації на фронті. Ця ситуація дуже нагадує хорватський сюжет. Да, говорили, а армія міліметр про міліметр йшла. А в певний момент нанесла удар, але вона не стояла на місці. А коли армія не стоїть на місці, не сидить в окопах, це зовсім інша армія. Ну, наша армія сидить в окопах зараз. Так в тому і вся біда. От зверни увагу на таку річ. Путін говорить про те, що Росія там має космічні війська, ядерну зброю, але проти противників свої застосовує отруєння, окопну війну. Це середньовічна тактика ведення війни. Так Україна може цьому протиставити інший варіант поведінки. І отут важливо переграти психологічно за столом у Мінську. Умовно кажучи, я приїжджав із Мінська, спочатку я мовчав, коли я попав у ту ситуацію. Ну, ти в лайні весь час обертаєшся. А потім, коли ти кожен раз їм щолбанами по носу даєш, ти відчуваєш задоволення, і ти вже розумієш, що цю паузу ти протримав, а там на фронті є момент цю паузу використати. Чи в тилу для того, щоб туди поставити додаткове озброєння там, і так далі. І коли ти такі речі робиш, ти розумієш, да, сьогодні ти завдання виконав. Хоча ти можеш зриватися на нервовий сміх, згадуючи весь цей ідіотизм з їхнього боку. Але ти розумієш, да, ти вистояв. Ти зробив те, що треба в цій ситуації.